А, то покажи. І ви так і випукли був, там на стріху є. Я всичко то на стріху зоставила, бо чорка моя, що будеш так і за кожу несла всичко. І я на тільки то принесла, а то решта зоставила там. Чи то є пам'ятка з отпусту в Подкам'єню, так? В подкам'єню. І хто то приніс? Мама моя, Так? Розалія, Клак. Цікаво.